Вітам сердечно на каналі і передусім всіх це поздоровів з новим 2017 роком, який уж бенді прийде до нас за пару днів. Життю в тим новим роком нових можливостей, дуже радості, задоволення життя, здоров'я, милості і добробуту. На початок хочу поділитися моїм новим утвором, написаний на літерами 60 на 40 «Матка Боска». В груді ружаним така задумана, з покорою чека щось незвичайного в своєму житті. Субтельна тваж, похилена чола, Матка Боска. Тваж лік, написаний пензелками делікатними, а юж ружички я робила в стилі імпаста, шпахлі малювала і фарбами. І так в новому року і не тільки в нашому житті нам би хотілося б, щоб ми умієнтно, згодно з нашим серцем, умієнтно укладалися в наше життя, щоб ми були задоволені з того всього, щоб ми віділи, що ми хочемо, о що тут ході. Я цілий час мовлю на своїх крутких відео, що існує тим невідіальний духовий, тонкий, субтельний свят, частка якого ми є, дінки нашої душі, і файно було б отворити його на людський контакт, так як цей свят, невідіальний субтельний свят, нам допомагає, тільки треба умієнтно просити, умієнтно будувати реляції з тим святом. І, можливо, вже прийде скоро початок того, для того, що цілий час мислить, що би я могла для своїх відзов цікавого дати, незвичайного. То, що я показую свої образи, ділюся тим, що я творю. Я би хотіла теж разом з вами прийти таку, можна повідати, технологію, такий процес творення своєї життєвістості, над яким цілий час працюю, цілий час замислюю, для чого єдним дуже легко житися в тим життю, все вдається, і здоров'я, і мають і милість, і багатство, а другим ні з того не виходить. Я дякую Богу хочу повідати, ні мені він це то не свідомо, не повім вже на 100% не свідомо, не до кінця свідомо, я єстим щаслива, я цілий час слухам свою душу, старамся відчути, що вона хоче мені повідати, старамся так, щоб те відчуття, яке я мав вже в своєму житті, вони були для мене витлумачені, не мені вінці, і щоб вони були спокійні, радосні, не негативні, позитивні. Над тим я працюю цілий час. І для того спробую з вами, разом з вами, знову тут, той процес, ту технологію творення своєї життєвістості, хоче зложити все докупи і зрозуміти, як то діло, на чим то полега, щоб ми свідомо творили своє життя так, як і хотіли. Для того, передусім, як я повідала, життя то є плотно, на якому ми малюємо, нам треба мати на землю.
Що то за нажендя? Ну, в Індії мовить о свідомості. Всіми мами душу, всіми мами свідомість, той мостик, який налонче з тим духовним святом. І що то є свідомість? То наші мислі, наші емоції, відчуття, наші наміження, пам'яті. І дякую тій свідомості ми лончимося, як я ж мовлю, з тим вищим розумом. Ми є чонські того всього. І якщо взяти емоції, то один із тих нажендій, які дозволяє нам ну, венці відчути те реляції з тим розумом, з тим невідяльним святом. Тобто ми повинні зрозуміти, які ми, що то є за емоції, які ми мами, для чого ми мами, і як відділювати, щоб нам день, щоб нам було легше, щоб ми могли випростувати ситуацію, щоб ми могли ну, навіть самі змоделювати своє життя. І так, на жінці, емоції, на жінці, увага. О, то дуже моцно на жінці. Для того, що тільки ми можемо, нік нам, ну, може змушити, але якщо ми не захочемо, ну, то ми не звучимо у палі. Тільки ми керуємо тим, тей лятарній і керуємо нашу увагу на то, що хочемо. Але часами несвідомо на негативні аспекти життя керуємо увагу там, де нам мовлять, що треба скерувати увагу, а ми повинні уживати то нажендя умієнтно, ефективно, щоб воно нам служило і приносило тільки позитив, приносило добро. І так увага. Увага дуже, дуже моцна і магічна нажендя. Мислі, очевидно, мислі, дінки мислям, ми творимо нашу речевістость. Мислі матеріалістичні, ти вже удовольнена, і тим будемо розмовляти. Але все єдне, для мене мислі то дуже мусим теж на життя, але найважніші емоції. Мислі, а ж пізні, як би продукт тих емоцій, вірніше мислі, припрошу вас. І ми спочатку, коли приходимо до нас ті мислі, процес мислення, або ми відбираємо ті всі мислі, а ж по тим творимося той емоціональний фон, відчуття. І для того, щоб той емоціональний фон був корисний для нас, то і мислі повинні бути корисні, для того ми повинні мислити позитивно для нас. Ну, які ще нажендя? Ну, очевидно, із тих емоцій всіх, передовсім на жінці таке, як вдячність. Я ж мовила тим, ми повинні вдячність і зауфання. Віжить, що Всесвят нам помага. От зауфайте, що ми не самотні, тільки треба отвожитися на то. І бути вдячні за то, що мами. Не за то, що хочемо. Тобто ми повинні навчитися, що то, що нам дано, ми самі створили. І нам воно потрібно для чогось. Ну, для укшталтування нас, для навчання чогось і так далі. Які ще нажендя? Наміження. Тож цікаво нажендя. То ж таке остре нажендя. Як ж те мислі, емоції, наміження, то ж то близько до діланню. Також наміження ми повинні мати ж таке оточене, як повинно бути. Ментність керуватися, ми істоти енергетичні. Ми хочемо найліпшого для себе. Ну, може, ніхто не до кінця вірив, це ж не хочемо на тому світі. Ну, то ж інше питання. Треба над тим теж застановитися. Помисліть. Не буду зараз далі вас нудити тими розмовами
Це то є свідомість. Те мислі, емоції, наше наміження, яке є в чонська тієї свідомості, це то за наження. Дуже цікаво. Ну і будемо далі розмовляти на цю тему. Ще раз з новим 2017 роком. Роком нових можливостей. Всього доброго. До відзення. Магічний оцеан всіх можливостей чекає на вас.